Комунікаційна інтерактивна платформа Київ ФЕМ Київ Гокс голос. на Київ ЕФЕМ на Київ ЕФЕМ і я радий вітати усіх традиційно у цій студії Київ ФМ на хвилі 98». Та радий вітати усіх наших телеглядачів, які зараз спостерігають на нас і чують, і бачать. Ви ефірі телеканалу Київ. Доброго ранку. Усім дякую, що разом із нами рівно 11-та година на студійному годиннику. Рівно 11-та година у Києві і в Україні цілком, друзі. Це програма Київ голос. Ми завжди тут традиційно порушуємо питання наших взагалі міст, наших районів, нашого району безпосередньо наших будинків. І тому я закликаю вас долучатися до нашого ефіру. У нас завжди актуальний і активний наш студійний вайбер. Ви можете долучатися до розмови. Подзвонивши до нас в ефір, або просто написавши своє повідомлення. Сьогодні у нас на порядку денному традиційно тема узагальненого забудов. Але сьогодні я б хотів заакцентувати увагу на одній маленькій, але дуже важливій перемозі. Перемога над забудовником. Маю на увазі, що місто Київ, а саме київська влада, все ж таки, домоглася того, аби забудовник прибрався звідти геть і залишив парк. Про який саме парк буде йти це йтиметься мова. Я трошки пізніше розповім. Зараз хочу закликати наших телеглядачів і наших слухачів долучитися до нашої розмови. У мене до вас сьогодні єдине питання: чи є у вашому районі якась незаконна забудова, або просто в якому з ваших районів, в якому з ваших місць? Забудовник встановив паркан, і ви проти цієї забудови. Будь ласка, напишіть нам, з якого ви району можливо, можете написати навіть будинок, і озвучте свою проблему саме де у вас знаходиться незаконна забудова. Скажіть нам, напишіть нам або подзвоніть, і в прямому ефірі про це скажіть. А я всі ці питання депутату Київради поставлю і максимально зробимо інформаційний галас, аби ця проблема вирішувалася. Номер вайбера, на який ви можете надсилати свої повідомлення, або можете абсолютно безкоштовно телефонувати. Цитую 098 009 98 98. Тому телефонуйте, пишіть, я чекаю на ваші повідомлення і розпочинаємо нашу розмову. А гостем сьогоднішнього ефіру я Михайло Буділов. По-перше, наймолодший депутат Київради і просто депутат Київради, і просто сподіваюсь, файна людина. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що запросили. Дуже радий поспілкуватися з усіма киянами на чудовому радіо. Я сподіваюся, що цей це, це спілкування буде комунікативне, так би сказати, кешбекове, аби люди так само долучалися до нашої розмови. Отже, пане Михайло, про що йти митця? Ось вчора знайшов таку новину, що київська влада має намір викупити земельну ділянку біля парку Малишка у компанії забудовника, яка під виглядом в лапках благоустрою території огородила ділянку парканом для будівництва багатофункціонального центру. Тобто, звичайною людською мовою, ми вкотре бачимо скандал навколо забудови. Черговий. Якщо мені не зраджує пам'ять, скандал навколо саме цієї ділянки розпочався ще за часів. Як то модно казати, попередників цю ділянку віддали, продали, перепродали, обнесли парканом. Як результат, місцева громада е, лишилася чергової ділянки зеленої зони. Розкажіть, будь ласка, бек цієї історії, а потім до того, чого все ж таки київська влада спромоглася. Будь ласка, дуже дякую за запитання. Загалом я хочу сказати, що на жаль, за останнім часом в Києві почастішили кількість випадків незаконних забудов. Ви бачите, що місто Київ з місто, якому надзвичайно велика кількість зелених зон, парків, скверів. Потрохи перетворюється на таке бетонне гето і таких місць для відпочинку стає все менше. І от черговий приклад такого варварського будівництва це якраз є забудова частини парку Малишка. А саме позавчора в сьомій годині ранку близько 50 будівельників, близько 10 одиниць техніки, злочинний забудовник пригнав прямо в парк. А для того щоб знищити територію зеленої зони близько півтора гектари, там знаходиться понад 150 дерев зелених зон. Мешканці висаджували активно і кущі і дерева протягом останніх років. І дійсно це питання дуже сильно і болюче не тільки для цього мікрорайону, а для мешканців Дніпровського району, для всього Києва, тому що метро Дарниця це місце, де дійсно тисячі киян. Регулярно користуються громадським транспортом, це місце також активного відпочинку, тому що багато хто на вихідних днях туди приїжджає, тому що дійсно приємно там знаходитись. Але от такий забудовник отримав відповідні документи і почав проводити будівельні роботи. Коли ми приїхали на місце. З нашою командою свободівцями ми першочергово почали виясняти на якій є ставі у забудовника вчинити дії, і побачили, що попри те, що дійсно ділянка знаходиться в приватній власності, ще за часів Черновецького вона була передана в цю приватну власність. Тоді депутати Київради нехтували інтересами Київської громади, здійснили такий злочин, передали її в приватну власність прямо тут в зелену зону частину парку. Малишка нами було виявлено, що нагадайте за часів якого саме мера це Чорновецького, якраз за перелік мера Чернов'язкова. А це всі злочинні uh -huh. землевідведення такого рівня відбувались раніше. Також вони були і зараз вони відбуваються, але тоді була найбільша кількість дійсно цих якщо наприклад. саме говорити за ту ділянку, то за часів за Черновецького. але там до речі, дві ділянки. Якщо там дві кадастрові справи, дві два кадастрових номерам. там дві земельні ділянки, і дві вони знаходяться в приватній власності. А, і що було виявлено? Що насправді тут ділянка була продана за часів Чорновецького, але од міста будівні документи, а саме від міста будівні умови обмеження на забудову, які департамент архітектури видає. Так само документи, які дозволяють дозвіл на будівництво, які видає архідбутінспекція України, так само картка на встановлення паркану, на порушення благоустрою, була видана за часів чинної влади, за часів якраз Віталія Володимировича Кличка, за часів інших. Можно тобто за останні 2-3 роки, тобто тому говорити про те, що це проблема виключно попередників, на мою думку, не є правильно, тому що попередники, звичайно, розпочали цей процес, але ці всі документи, які дали можливість, якраз забудовнику позавчора вийти на е, це будівництво, розробити там величезний котлован, е, почати огороджувати територію близько півтора гектари, вони якраз дозволили через те, що дійсно департаменти вже чинні чинної влади чинні. Чиновники, які зараз працюють в кабінетах, вони дозволили це питати. Чи можна говорити тут у продовженні цього контексту, що все ж таки забудовники мають вплив на деяких депутатів? Якщо ви кажете, що вже за чинною владою, було проголосовано надати там дозвільні документи. Це не було проголосовано. Це виконавчі документи. Вони надаються виключно uh -huh. департаментами архітебутних інспекції, департамент благоустрою, карточку погодив. Тобто, це виконавчі. Київрада, Дійсно, коли ми говоримо про депутатів, до депутати приймали рішення за часів Черновецького і мер був тоді міський голова. Але окрім рішення Київради про продаж ділянки і про договір купівлі продажу, коли він тоді відбувався, то зараз інші документи для будівництва видавалися якраз зараз в цей період. Тому питання зараз до чинних чинов. Коли там я, я читав там вчора, і міський голова заявляв, що ще в 2014 році там скасована карточка на порушення благоустрою. У мене є можу показати телеглядачам, можу радіослухачам, можу показати і дійсно на Фейсбуку про це писав свіжа контрольна карточка, яка була поновлена 2 жовтня 2020 року. І лише завдяки тому, що громада. Об'єдналися, люди вийшли на протест, заявили про свою тверду позицію про те, що дійсно цей парк має залишатися парком. Це не має бути якась чергова знову точка протистоянь, чергова забудова, яких, до речі, і в Дніпровському районі, і в всьому Києві дуже багато цих забудов. То люди, люди вийшли. Я ще в 9 ранку був уже там. Також закликав і через соціальні мережі вийти всіх активних людей в сьомій вечора. На протест, коли цьому вечора це не вже не робочий час, тому що забудовник вже не попереджав, що він саме в цей день. Людям було дійсно трошки важко зібратися, але дійсно цей заклик підтримала громада, і в сьомій годині вечора а, на цю територію поруч з забудовою прийшло близько 200 мешканців від Дніпровського району і киян, які сказали, що нам неприпустима ця ситуація і забудови. Ми тут не допустимо. Оперативно дійсно на такий протест відреагували і міська влада. Тобто я не скажу. Що міська влада вона тут перша зреагувала, тому що міська влада протягом останніх двох-трьох років видавала дозволи. Вона очікувала, що це будівництво почнеться. Вона напевно не очікувала, що ця ділянка може стати точкою протистоянь, і що багато киян вийде захищати свої інтереси і свої права. І а це сталося. Кияни вийшли, мешканці Дніпровського району інші небайдужі, багато активістів, і дійсно влада побачила, що потрібно цю ситуацію змінювати і оперативно. Міський голова там дав доручення департаменту благоустрою і карточку контрольну на благоустрій анулювали. І вчора розпочались демонтажні роботи паркану. Тобто, вчора паркан ввечері був уже повністю демонтований. А вчора були також проведені дії по проведенню ділянки до нормального стану, тому що вирили дуже великий котлован. Мені, якщо ну мені так важко оцінити, але я думаю, близько 5-7 метрів глибиною. Такі доволі такі великі почали рити котлован. Тому хочу сказати, що дійсно, якщо б не люди не б сказали про ця ситуація би не змогла б зараз вирішитися. Вона і досі не вирішена. Якщо хтось думає, що все на цьому забудова закінчилась. Рішення прийнято ніколи не буде. Ділянка зараз юридично перебуває в приватній власності, вона не в власності міської громади. Тому і ми зараз свободівця, ми готуємо і проекти рішення, Працюємо юридичні дії для того, щоб зробити все ж для того, щоб ділянка повернулася в власність міста. Є два шляхи: перший шлях. Це викуп земельної ділянки містом, тобто з міського бюджету, з коштів киян, буде виділена певна сума. для того, щоб цю ділянку повернули до власність міста, це буде згідно оціночної вартості, тому що є згідно нормативно-грошової оцінки землі. Це перший шлях, другий шлях це щоб міська рада. Міська адміністрація, можливо, там прокуратура міста Києва звернулася до суду з вимогою скасувати то рішення незаконної Київради про передачу і приватну власність, тому що зараз юристи також наші вивчають, бачать, що там, коли ділянка продавалася міською радою, відповідно, то там були певні порушення. Тому ми зараз ці два шляхи шукаємо. А поки дійсно будівництва зупинена завдяки активній позиції. Дякую вам за цю відповідь. Я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам, що ви можете долучатися до нашого ефіру. Я сьогодні ставлю питання усім, однакове. Будь ласка, напишіть нам, де у вашому районі байдуже в якому. У будь-якому районі знаходиться або є незаконна забудова. Номер нашого вайбера, на який ви можете надсилати свої повідомлення. Дуже простий: 098 009 98 98. Ну або ж можете просто зателефонувати на нас в ефір і це озвучити. Отже, вже написали нам кілька наших слухачів, і я зачитаю. Руся пише: Добрий день. Я хочу, щоб убрали незаконне строїтельства на кольцевій дорозі скоростного трамвая. І наша ще одна слухачка пише: біля трамваю номер 3 на Борщагівці будівля займає вже частину дороги. Що з цим робити? Дуже слушне запитання. Я починав з цього, що в місті Києві дуже багато незаконних забудов останнім часом особливо з'явилося. Ви я думаю, бачили дійсно цей випадок, коли почали будівництво торгівельно-розважального комплексу, прямо на зупинці швидкісного трамваю, і навіть перегородили смуги для руху громадського автомобільного транспорту. Тобто, хоча територія там не в оренді, тобто, це дійсно територія вулиць. Ці територія автомобільної дороги, але ви бачите, що е, дуже рідко міська влада, а також правоохоронні органи реагують, коли е, дійсно немає суспільного резонансу. Це тут є суспільний резонанс. Я знаю по цій ситуації, і наша команда відпрацьовувала е, там на даний момент. Е, також відбуваються і судові спори зараз. Враховують як правову ситуацію цю ситуацію, ну тобто вирішити цю проблему, але е, дуже важливо подивитися глибше, чому. Чому, от, наприклад, по цій станції швидкісного трамваю, взагалі відбулася річ, а тому, що є таке комунальне підприємство, Київ Пас яке підписало інвестиційний договір забудовником для того, щоб перетворити зупинку швидкісного трамваю в торгівельний розважальний комплекс, ну тобто це абсолютно некомфортно для мешканців Києва. От можемо провести навіть соціологічне опитування, там запитати в пересічних киян. Чи підтримують вони, щоб на зупинках громадського транспорту були величезні торгівельні, розважальні комплекси? Дивіться, я от єдине, що скажу, багато хто критикує. Я не в захист забудовнику в жодному разі. Я нейтральну позицію займаю. Але якщо взяти станцію метро Позняки, пам'ятаєте, це єдина станція у Києві, яка це станція, і другий ярус не поверх, а ярус це торгівельний центр, торгівельні мережі такі, тобто. Забудовнику класно, що люди виходять і проходять повз магазини, йому приносять гроші. Але але за умови я просто не знаю плану того е, кільцевої дороги, саме тієї зупинки. Якщо в планах, як, наприклад, героїв Дніпра є широкі коридори і широкі підземні переходи для виходу і для входу на зупинку трамваю кільцеву, я це підтримую. Якщо цього немає, якщо там буде в пріоритеті не зацікавлення, не ем, пріорит, не буде в пріоритетах пасажири, які виходять, заходять, а буде в пріоритеті вибачте торгівльні мережі, це мінус катастрофічний. Я не можу зараз сказати свою думку, тому що я не бачив плану. Можливо, ви з цим ознайомлені, як там буде саме буде повноцінна кінцева зупинка третього трамваю? Чи все ж таки буде торгівельний центр? А трамвай буде підвозити забудовнику цих, цих, цих людей. Хочу сказати, вищо знали... не щоб не повторилося, пам'ятаєте на лісовому масиві е, кінцева трамвайна зупинка. Ну вибачте, з трамваю виходиш. Ти вступаєш ногою в ці ярмарки одразу. Це звичайно. як на мене неприпустимо. Ну, до речі, на е, і щодо метро лісова. Наприклад, там це окрема тема для розмови. Я думаю, ми зараз теж говоримо. Там це спочатку про кільцеву. Станція. Давайте на кільцеву, відповідь на питання кільцеву дорогу е, і звичайно, кільцеву. Цю зупинку трамваю там зараз з'ясовується правова позиція. Принципово, моя позиція там не може бути на автомобільній дорозі торгового центру, тобто має бути зручні ці переходи. Ви просто згадали героїв Дніпра і це будівництво, і сказали, що там широкі коридори. Так я вам хочу нагадати, що коли у нас от нещодавно буквально були величезні зливи в Києві, а вони останнім часом такі погодні умови у нас незадовільні. То ви напевно бачили, як станцію метро героїв Дніпра повністю затопило до водою. Ну тобто, повністю там після цього як почались будівельні роботи, після того як побудували там оцей величезний торгівельний центр, там повністю перестала працювати ливнева каналізація, і дійсно, забудовник дуже часто нехтують. З державними будівельними правилами і нормами, і тому відбуваються такі речі, що коли будують величезні торгові центри, вони в першу чергу хочуть побудувати якомога більше квадратних метрів для того, щоб їх або продати, або здавати оренду, отримувати прибуток цих цих місць. А потім вони думають вже про елементарні правила безпеки. От, коли почався дощ, у зв'язку з тим, що там торгові центри і не працює нормальна ливнева е, каналізація, просто закрили став. Станцію метро на вхід і на вихід, тому що е дійсно е було води, якщо може навіть не по коліна, і по пояс розумієте, на станції метро героїв Дніпра це дуже небезпечно. Метрополітен, метрополітен це стратегічний об'єкт. Не можна в стратегічному об'єкті е е нехтувати елементарними правилами безпеки і думати лише про те, як збагатитися, надбити власну кишеню якомога більше побудувати комерційних квадратних метрів. Ще одне питання хочу зачитати від нашої слухачки. Тим часом, перед тим як зачитати це повідомлення, ще раз звертаюся до наших глядачів і радіослухачів: свої проблеми, свої побажання або свої просто наголоси пишіть нам на наш студійний вайбер. Питання у мене до всіх радіослухачів і телеглядачів. Одне чи є у вашому районі незаконна забудова? Якщо є. Як проходить з цим справа? Чи дослухається до вас міська влада, чи місцева влада району, чи ні питання, точніше, питання або зауваження свої пишіть на наш тоді не вайбер 098 009 98 98. І повертаючись до повідомлення, наша слухачка ще одна пише. Трошки не по темі, а міській владі раптом не здається, що в місті вже забагато торгівельних центрів, які будуються. Ось так. Біля метро лісова будівництво розпочали, бруд розвели і все лишили, бо щось пішло не так. З приводу метро лісова для мене це рідний район. Я народився, виріс на лісовому масиві. Мені неприємно ситуацію бачити, яка є там зараз. Я спочатку розкажу предісторію історію цього питання ще в 2004 році. міська рада за часів мера Омельченка передала цю земельну ділянку площею 4 гектара в оренду на 49 років. Фактично, оренда на 49 років це як фактична приватизація. Ну тому що самі розуміємо, що це дуже дуже довгостроковий договір. На цій земельній ділянці, яку передавали в оренду, депутати чомусь, чомусь не помітили ні транспортної розв'язки, ні сотень дерев, ні інфраструктури дійсно станції входу виходу станції метро, дійсно не думаю, що абсолютно прийняли таке рішення. Після цього, десь 15 років, там також була незадовільна ситуація. Ну, якщо відверто ми поговоримо, базар дійсно не можна було стихійна торгівля. Я не проти базару, але проти, наприклад, стихійної торгівлі. Не можна було пройти, вийти. Також була повна антисанітарія, а, і абсолютно чомусь міська влада на це не реагувала. От в минулому році почали здійснювати активні будівельні роботи здійснювати цієї організації, яка 15 років тому назад отримала а, цю земельну ділянку в оренду. Там, до речі, якщо я не помиляюсь, змінилися якісь власники, але це не суть важливо. Тому що почали їм видавати вже там дозвільні документи для будівництва торгівельного центру. І зараз є величезна проблема, тому що а, цей е, проект, який забудовник е, почав втілювати е, в життя, який абсолютно не погоджений був з мешканцями мікрорайону, не проводились громадські слухання. Тому що ми говорили, е, наша свободівська команда, що потрібно обов'язково погоджувати такі проекти з людьми, тому що станції метрополітену... до речі, лісова це найбільш завантажена станція метрополітену в Києві. Чернігівський напрямок, Броварський, тобто дуже багато. Там треба дійсно і пересадочний вузол будувати обов'язково, але це напрямок пріоритетний, і попри це, влада почала видавати документи. І забудовник спочатку повністю зніс ринок, постав починав там ставити десь в серпні минулого року будівельний паркан. Починав якісь активні там початку будівельні роботи, але протягом останніх півроку, взагалі, жодні будівельні роботи не відбуваються. Взагалі, люди зараз вимушені обходити а, близько 500 метрів, а то й кілометру це дійсно величезний, незручний будівельний паркан, а йти по вузьким тротуарам. Абсолютно не пристосована ця ситуація? Там вузькі проходи, сходи до цієї станції, лише вхід вихід з броварського проспекту. Тобто абсолютно все незручно. І за моєю інформацією, що забудовнику відмовили в наданні дозволу на будівництво. От зараз Дабі України, Архітбудінспекція інспекція України відмовила йому в наданні дозволу. Тому в мене величезне запитання: навіщо було взагалі розпочинати? Таке будівництво, не мавши дозволу на будівельні роботи, ну тобто, дозвіл зараз відмовили, друзі. Але куди дивилась міська влада, прокуратура, правоохоронні органи, чому у нас забудовник рік почав там будівельні роботи, створив дискомфорт? Для мешканців не тільки мікрорайону, а й навіть інших міст супутників, які поруч з Києвом ви знаєте, близько 700-800 тисяч мешканців області інших областей приїжджають в Київ на роботу. Якраз метро лісова це кінцева станція метрополітена. Дуже багато людей приїжджає чому настільки це не було відрегульовано, зроблено комфортно. Спочатку треба на мою думку проводити обговорення з людьми. Розуміти, як буде транспортна ситуація, якщо люди погодять або не погодять, треба прислухатись до люди, позиції людей, а потім говорити про якісь дозволи. А у нас відбувається все навпаки. У нас спочатку поставили паркан, подивилися, от як воно рухається. Потім е, почали будувати. А вже після цього як е, почали будувати через рік, е, отримують або не отримують відповідні е, документи на будівництво. І я ще хотів зазначити е, одну річ: там поруч з метро лісова. Є е, ділянка зеленої зони, яку хотів забудовник знищити. Це е, трошки далі знаходиться до Ліруа Мерлен, Там я думаю, що там і не хочу нікому реклами робити, але це просто там знаходиться торгівельний центр е, до биківні в сторону биківні. Територія а, також а, доволі таки велика, а, близько двох гектарів. А, два роки тому назад, чи в 2018 році, забудовник а, хотів знищити там дерева, зробивши отвори. Там зелена зона, а, взагалі територія лісопарку, Дарницького лісопарку, зробив отвори в деревах, заливши туди отруту. Дерева посохли, близько 400 дерев. А в 2019 році там була масштабна пожежа. В а я, я вам скажу, це дуже вже популярна. Традиційна схема від забудовників я мешканець Сокорків, е, і у нас був скандал навколо скверу біля станції метро Сокорки біля виходу. Так, так, так. Десь 2014 рік. Так. Там якісь депутатки Київради з провладної хотів будувати так. Великий торгівельний центр громада встала проти і. Потім це вже коли Кличко прийшов до влади, так само хотіли почати забудову через великий резонанс. Кличко особисто туди приїхав, сказав тут торгівельного центру не буде, і висадили невеликий сквер. Ну розумію, примітивний, але кілька дерев посадили, кущі ну це краще аніж торгівельний центр. Люди ж посадили мешканці, е, мешканці, і там за ініціативи міської влади, все ну це е, проявили те, що все ж таки міська влада встала на сторону громади. Уся я не за кличка особисто, а за усю, тому що там і е, наш місцевий депутат, і Володимир Гончаров, і Ігор Громірженко там був так само. Тобто, всі е, мені сподобалось, що консолідація була громади та депутатів, але... Через кілька днів вночі невідомі люди прийшли усі ці дерева залили бензином. І по сьогоднішній день там земля просто пропитана. Ця земля вже нічого не приймає. І по сьогоднішній день там дерева ці посохлі стоять. І я так розумію, юридично ця земельна ділянка так само, як і на Малишка, вона приватизована. Ось, наприклад, якщо ми заговорили за осокорки. На наш студійний невабер написала наша слухачка. Наталя пише метро Сокорки. Є дозволи? Чи є дозволи на будівництво? Вбивають палі? Чи не повториться ситуація з метро героїв Дніпра? Маю на увазі технічні питання. Це йде мова. До речі, Володимир Гончаров, місцевий депутат, відправляв депутатське звернення. Йому на нього ще не відповіли. І поки триває цей бюрократичний процес відповіді на депутатське звернення, там вже вбивають палі. Це я сам як мешканець Сокроків, що сьогодні зранку це все бачив. Вбиваються палі, обгородили парканом з логотипом метрополітену. Але наскільки я розумію. Там метрополітеном і не пахне. Я ще звісно це питання метрополітенівцям особисто поставлю. Але, вибачте, палі вбивати на будівництво метро не знаю. Я дуже сумніваюся, що на метро Сакарках там будують метро, тому що там воно є. І його буквально ну воно нове можна сказати ці так. там 90-х років, це Звичайно. метро. Звичайно, і там доволі такі непогані дійсно станції метрополітену. Я думаю, що це забудовник, просто прикриваючись дійсно якимись там роботами, так само як і на Бу... малишка Бу... А, да, якимись роботами з благоустрою, можливо, там знаєте, поставив паркан метрополітену, щоб, начебто, навіть обманути людей для того, щоб люди подумали, що це там, наприклад, для метрополітену, Якісь роботи проводяться, а насправді там будівництво відбувається. Я зрозумів, про яку ви говорите, це вже в сторону туди озер озера. щоб ту частину. Райони Копарку Сокорки дуже скандальна тема. Так, так, так. Тому тут дійсно треба перевірити там документацію. І стосовно цієї ділянки, попередньої, де як ви кажете, в приватній власності, треба, щоб дійсно місто проводило перемовини з такими забудовниками, щоб дійсно. Місто реагувало дуже оперативно, тому що якщо ви зазначили про 2014 рік, про те, що там дійсно міська влада старала на сторону громади, то треба спочатку зрозуміти, хто взагалі то був забудовник. А я от зараз собі згадую, я не зовсім пам'ятаю прізвище забудовника. Я чесно кажучи, але так. я пам'ятаю, що це депутат був з, з удару, ну тобто, це uh -huh. був депутат з фракції кличка. Звичайно, здається, його зараз уже немає в цьому кінтраті. Ну, але що ви розуміли, зараз палів вбивають прямісінько напроти. Проспекту Бажана напроти, напроти. того. Я, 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 я да. розумію, про яку ділянку ви говорите, я там був нещодавно. Е, якраз по тут, на ту частину, де озеро Небреш, на, е, на проспект Бажана на, на ту сторону. Угу. Якби, зрозуміло. Та й де до Лариси Руденка. Я, я зрозумів, так. про що ви говорите, про яку частину. Е, там треба дійсно перевірити. Дякую за цю інформацію. Я теж направлю депутатські звернення і будемо реагувати. І знаєте, До чого я веду? Е, у нас 25 жовтня місцеві вибори? Все ми обираємо. Кияни обирають нову владу київську. Ну безпосередньо, якщо за київську говорити, звісно, нова влада залишиться чи представники вже на той момент буде попередньої влади того за вибором киян. Але тут головне питання: яке? Ми обираємо нові обличчя, ми обираємо довіряючи меседжам від того чи іншого кандидата в депутати або кандидата в мери. Але мені, от як киянину? Звичайним громадянам важливо зрозуміти, а кого мені обирати і за яким принципом мені обирати? Бо якщо, наприклад, прийде не Кличко, умовно кажучи, да, а там Петренко якийсь, кандидат у депутату у мери. І він мені пообіцяє, що от Кличко поганий, він забудовує, продовжує там стихію Черновицького і так далі. Зараз практично всі кандидати так говорять. І я... як я йому маю довіряти? А можливо, Кличко зі своїми забудовниками піде. А прийде новий кандидат Петренко зі своїми забудовниками, щоб не вийшло, що там знаєте ту саму владу обрали, точніше іншу владу, але за тими самими принципами і тими самим, тією самою метою, тільки зі своїми вже там зацікавленостями. Як киянину обрати владу, як йому зрозуміти, що саме цей кандидат не буде ставати на бік забудовників, не буде забудовувати екопарку Сокорки та Малишка парк, а буде саме слухати громаду і віддавати пріоритет скверам, паркам і так далі. Будь ласка, хочу зазначити, ми вже маємо негативний досвід нових облич. От рік тому назад, 13 мажоритарних округів в Києві, всі були. На всіх округах здобули перемогу провладні кандидати від партії Слуга народу де зараз ці депутати, де представники цієї громади? Взагалі їх майже ніхто не бачить. Я от кажу, як депутат з лівобережного масиву масиву, який знаходиться на лівому березі, немає цих представників. Я рекомендую от користуючись нагодою, всім мешканцям, всім киянам, всім людям, яким не байдуже місто Київ. Дивитися в першу чергу на людей, які не зраджували своїм інтересам протягом останніх років. От, наприклад, можу сказати дійсно за фракцію свободи і за інші фракції. Візьміть, будь ласка, просто перелік голосувань за всі рішення Київської міської ради. Київська міська рада протягом останніх п'яти років приймала дуже багато скандальних рішень, по яким були протистояння. І ви просто подивіться на поіменне голосування, хто з депутатів підтримував ці рішення. Хто, які фракції, голосував за те, щоб дійсно десь знищити парк, де знищити зелену зону, сквер, прибрати там дитячі майданчики, побудувати житловий або торгівельний розважальний комплекс, десь а, здійснити крадіжку з міського бюджету. Ви пам'ятаєте скандальні рішення 2017 року, коли Київенерго дарували 500 мільйонів гривень з міського бюджету? Це тобто, абсолютна крадіжка. І по наш, хочу сказати, по нашій фракції завжди була одностайна позиція. Ми не підтримували жодного незаконного землевідведення, жодного скандального питання. Ви такого не знайдете. А за всі дійсно п'ять років свободи в Київській міській раді. І я хочу закликати всіх киян в першу чергу для того, щоб не помилитися і дійсно не сказати, що ми голосуємо за кращого з гірших. Ви подивіться просто за роботою. Не треба дивитися. На лозунги. Лозунги е, багато хто може красивих написати, але ви подивіться на результати роботи, на хто працював на користь інтересів громади, хто дослухався до е, киян, хто дійсно голосував в інтересах людей, а хто е, набивав собі кишені. Дуже важливо, щоб теж зрозуміти. Повірте, якщо людина йде голосувати, е, вона має робити правильний вибір. Депутат Київради відрізняється від пересічного киянина лише насправді одним: тим, що він має право голосу на засіданнях Київської міської ради. Він має право розпоряджатися. Там землею, майном не він особисто, а міська рада. А звичайно, як депутат, 120 депутатів. Звичайно, один депутат а, теж а, має право голосувати або підтримувати, або не підтримувати. Це найбільше, що відрізняє а, пересічного кияна від депутата, наприклад, Київської міської ради, і дуже важливо є. Не встановлювати перед виборами, або до виборів там лавочки якісь об'єкти благоустрою. Це, звичайно, теж присічна робота. І депутата, і представників влади, там і громадськість це робить. А для того щоб наводити порядок і благоустрій, не потрібно бути депутатом Київради. Потрібно бути або доброю людиною, меценатом людиною зацікавленою, хто дійсно хоче навести порядок. У мене є дуже багато друзів, там знайомих, там керівників ОСББ, от, наприклад, на лісовому масиві, Братиславська, 12, Президент Швейцарії приїжджав е, в будинок, приїжджала е, е, Семенета Самаруга, приїжджала подивитися, як у нас на лісовому масиві е, будинок провели до нормального стану. Дійсно, от е, два тижні тому назад, повністю утеплення провели. Програма 30 на 70. Це я кажу, треба буде депутатам, щоб робити такі речі. Але от голосувати це найголовніше, потрібно дійсно в інтересах людей. Треба підняти ці голосування. От по цій ділянці, по героїв Дніпра, коли. Ми в 17... я пам'ятаю по в, в 17-му році ми говорили, секунд, секунд. що буде там з конфліктна ситуація. Ми ставили питання про розірвання договору оренди. Там виходили тисячі киян на протест, але чомусь забудовне лобі. Зацікавило частину правладних депутатів і депутати це не підтримали. Тому я рекомендую всім киян, перед тим як іти голосувати за когось, подивитися, як діяли депутати протягом останніх п'яти років в міській раді за що вони голосували, які рішення вони підтримували, аби і за які рішення вони голосували проти. І як казав один з кандидатів на пост президента України Володимир Зеленський, думай. На цій прекрасній ноті будемо завершувати. Дякую вам дуже, пане Дякую. Михайло, за те, що долучилися до ефіру. Михайло Буділов депутат Київради, був щойно гостем нашого ефіру. Говорили безпосередньо про найболіліші питання нашого міста. Київ це забудови, звісно, забудова парків і одну з перемог. Можна сказати, вже маленький крок до перемоги. Це парк Малишка, що на лівому березі. Дякую дуже усім телеглядачам, і радіослухачам. Нагадаю, що ви завжди можете долучатися онлайн до нашої розмови. Дякую усім активним глядачам і слухачам за те, що писали на наш тоді Viber. вайбер. Пишіть нам далі 098 009 дев'яносто 98. нуль Вайбер онлайн постійно. І звісно, більше новин читайте на сайті «Київмедіа». там. Підбірка актуальних свіженьких корисних новин Києва. Дякую, що з нами. І пам'ятайте, що Київ ФЕМ ми там, де новини міста.